20:30 на годиннику. Час новин на Суспільному. В студії Еріка Авдєєва. І сьогодні поговоримо про таке. У Херсонській області за минулу добу зафіксовано 17 нових випадків захворювання на COVID-19. І сьогодні лабораторно підтверджено ще 2 випадки. Чи лишаємось у зеленій зоні? Ларисі Теплякові 85 років, 39 з них вона створює театральні образи акторів від перуки до гриму. З жінкою поспілкувались кореспонденти Суспільного. Про це та іншого випуску детальніше далі. У Херсонській області за минулу добу зафіксовано 17 нових випадків захворювання на COVID-19. І сьогодні лабораторно підтверджено ще 2 випадки. Про це на брифінгу розказав голова облдержадміністрації Юрій Гусів. За його словами, в області за добу проведено 388 ПЛР-досліджень та 1349 досліджень методом ІФА. В області з початку боротьби з коронавірусом зафіксовано 365 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної хвороби. З них 258 людей одужало, 98 наразі інфіковано на COVID-19 і продовжують боротьбу з цією хворобою. І, на жаль, маємо 9 летальних випадків. Вчора Кабінет міністрів прийняв рішення про продовження карантину в Україні до 31 жовтня. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, в регіонах навіть із зеленим рівнем епідемічної небезпеки буде заборонено проведення дискотек, роботу нічних клубів, діяльність закладів громадського харчування з організації дозвілля, а також проведення концертів. Тут увага! Крім тих, що проводяться закладами культури, для яких концертна діяльність протягом останнього року є основним видом діяльності. Це дуже важливе рішення, яке вплине на життєдіяльність і нашого регіону, який знаходиться в зеленій зоні завдяки цілодобовій роботі наших лікарів. В той самий час заходи, зокрема проведення Оголь-фесту з 4 по 6 вересня в місті Херсоні буде дозволено у зв'язку з тим, що організація, яка проводить Гогольфест, є організацією, для якої концертна діяльність протягом останнього року є основним видом діяльності. Нагадаємо, станом на сьогодні, 27 серпня, в Україні 112 059 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 2403 випадки летальні, 54217 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 1974 нових випадки. Загалом проведено 1472736 тестувань методом ПЛР. Усього за добу одужали 763 людини. Про це повідомляють на сайті Міністерства здоров'я України. П'ята сесія Херсонської міської ради сьогодні не відбулася через відсутність кворуму. Депутати були присутні в залі, але не зареєструвались. Чому? Дивіться далі в сюжеті. 10-та година, початок сесії міської ради, реєструються 23 депутати. Міський голова Володимир Миколаєнко чекає. Після декількох спроб кворум є. Зареєструвалось 28 депутатів, але хтось витягнув свою карту. 28. Ну, колеги, я вас вітаю. Ви нарешті навчились працювати своїми картками. Смисл? Слухайте, ну вам поговоріть. Сядьте, будь ласка, на депутатське місце. Тут вам не спортивна зала, не футбольне поле. Так. Так, колеги, продовжуємо. А, вже 27. Ну, бачите, вже не продовжуємо. Колеги, я вам ще раз повторюю. Завтра сесії той не буде, де почесних громадян, поки ми не закроємо цю, ми починати наступну не маємо права.
Ну, я можу навіть назвати прізвища тих депутатів, які прийшли, але не зареєструвались, не побажали працювати. Це Дякова, це Романюк. Сесія не почалась. Сьогодні ми не закінчили попередню сесію, яка вже тут продовжується десь практично майже два місяці. Це підстави для того, що нас завтра треба просто продовжити цю сесію, а не починати нову, на яку ми планували, в тому числі прийняти рішення по почесним громадянам міста Херсона, внести зміни до бюджету. Вчора практично цілий день працювали, шукали гроші для того, щоб не зупинились ліфти, і знайшли ці гроші, запропонувати депутатському корпусу зробити перерозподіл бюджету. Ну, от такі наслідки. Знаєте, для депутатів ніяких наслідків, а для людей, ну, мені здається, дуже серйозні. Депутати Оксана Дякова та Олег Романюк пояснюють, чому вони не зареєструвались. Я сьогодні не реєструвалася, сьогодні був 7-й раз, як ми намагалися продовжити сесію, я очікувала, коли нарешті підлеглі міського голови, які постійно ховаються по куткам, прийдуть на сесію, ставлять свої картки і почнуть працювати. Тому що ми неодноразово піднімали питання, що саме підлеглі мера ігнорують сесію і він може на них впливати. А депутати, які ходять кожного разу, вибачте, ми витрачаємо свій час і очікуємо, коли мер збере своїх підлеглих і вони нарешті прийдуть на сесію. Я не реєстрував карточку. Я не реєструвався свідомо, тому що залишились тільки земельні питання. Минулої сесії, коли ми просили міського голову поставити на голосування питання присяжних, з 26-го суди зупинились. Там, де треба оформити всиновлення чи позбавлення батьківських прав, там в судових засіданнях беруть участь присяжні, у тому числі двоє наших депутатів – це Матусевич і Дякова. Вони є присяжними протягом більше 5 років. Ці всі справи зупинились. До мене приходять люди і вони просто плачуть. До мене прийшла одна жінка, вона не може удочерити свою онуку. Я принципово не вставляв картку, бо директори комунальних підприємств тоді не проголосували за це питання. Це всі підлеглі мера. З 30 директорів комунальних підприємств 9 є депутатами Херсонської міської ради. Єгор Устинов пояснив, чому не прийшов на сьогоднішню сесію. Я абсолютно чітко розумів, що сьогодні, на жаль, не збереться сесія, оскільки в міській раді працює так званий депутатський відділ, який попередньо зв'язується з депутатами, і вони дають зворотній зв'язок стосовно їхньої присутності. Коли я сьогодні зателефонував, то мені сказали, що сьогодні більшої частини депутатів на сесії не буде. Разом з тим я хочу підкреслити, що я не є депутатом підприємства будь-якого комунального. Я є депутатом Херсонської міської ради, який став депутатом за результатами голосування наших виборців. Анатон Ігорпаченко. Новини на Суспільному. Херсон. До чого приводить порушення правил дорожнього руху та неуважність за кермом, показали на фотовиставці у середмісті Херсона на вулиці Суворова. Акцію провели патрульні поліцейські спільно з облдержадміністрацією. Фотопроєкт назвали «Без прикрас». Роботи бачили наші кореспонденти. На стендах 20 фотокарток ДТП. Вони зібрані з поліцейського архіву за цей рік, говорить начальниця відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Олена Вахтель. Відбирали ці фото по тому, по якості фото, по-перше, щоб було зрозуміло, що на фото, і по трагічності фото, бо наша соціальна така акція, ми хотіли привернути увагу нею саме водіїв, пішоходів, всіх учасників дорожнього руху, які бувають наслідки після таких ДТП. Олена показує найтрагічніші фото ДТП. Є фото з місць ДТП із постраждалими, загиблими, тому ми саме наліпили такі позначки, що фото містять трагічні події і саме 18+, щоб дітей не травмувати. Ну, ось, наприклад, таке фото, там, де є постраждалий, загиблий. Зрозуміло, що ми все затушовували, все замальовували, але це, на жаль, наше таке життя, і хочемо цим привернути увагу. І взагалі наша акція це називається «Без прикрас». Тобто ми не прикрашали нічого. Перевищення швидкості, маневрування, недотримання безпечної дистанції – це найчастіші причини аварій, говорить пресофіцер управління патрульної поліції Андрій Кований. За 7 місяців цього року в області сталося 1353 ДТП. Це на 7% менше, ніж минулого року, тобто ми спостерігаємо тенденцію на зменшення кількості ДТП. Однак кількість травмованих і загиблих, на жаль, або зростає, або залишається на тому ж рівні. Так, цього року загинуло на дорогах області 48 громадян, а травмовано 326. І саме ця акція направлена на те, щоб ці цифри ставали якомога меншими.
Це третя фотовиставка. Акцію, кажуть поліцейські, продовжать, але тема буде іншою. Ксенія Сіліна, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. Ларисі Тепляковій 85 років, 39 з них вона створює театральні образи акторів від перуки до гриму. Сьогодні у Херсонському обласному театрі імені Миколи Куліша привітали одну з найстарших працівниць закладу з днем народження. Лариса Теплякова розповідає, у її родині малювали всі. Творча атмосфера в дитинстві обумовила вибір професії. На початку своєї кар'єри жінка працювала у театрі в Ризі. І ось уже 4 десятиліття працює в Херсонському. Він один із найкращих в Україні, говорить жінка. Я завжди, коли дивилася фільми чи вистави і бачила акторів у різних ролях, завжди дивувалася, як це вони перевтілюються, як вони змінюють своє обличчя. Я розуміла, що це грим. Щоб його навчитися створювати, потрібно було здавати іспит з малюнку. Із всіх театральних спеціальностей мені найбільше подобалась ось ця. Сьогодні матеріали для гриму досить дорогі – 400 гривень коробка. Тому простий грим може зробити і сам актор, а складний, національний, наприклад, тут потрібен гример. Сама Лариса Теплякова під час вистав залишається за лаштунками, де її роботу бачить глядач, говорить жінка. Вона власноруч робить перуки, а на людському обличчі може намалювати будь-який портрет. Найцікавіше – створювати вікові образи, коли молоду людину потрібно перевтілити у стару, говорить Лариса Миколаївна. Лисина вікова – ось це волосся і синтетичне, і натуральне змішане. У перерві між виставами часу небагато, та привітати з днем народження Ларису Теплякову прийшли друзі-актори. Усім їм вона робить грим, і в багатьох є власні історії, говорить Ірина Корольова, заслужена діячка мистецтв України. Із цікавих історій Лариса Миколаївна може розповісти, коли я заходжу у цех парикмахерський і дивлюся, що на столі лежать бороди Діда Мороза. І так багато, Лариса Миколаївна, а на що вам ті бороди? Вона каже, це до мене звернулася якась організація, вони собі так придумали, що вони можуть зробити парики десь 18 століття. Я кажу, з бороди Діда Мороза можна зробити справжній парик, а не так. І за декілька днів я заходжу, і дійсно на столі вже на перукарському вже стоять такі гарні зачіски, такі локони, буклі. І навіть ніхто би не зрозумів, що це була звичайна борода звичайного Діда Мороза. Директор театру Олександр Книга розповідає, творчі здібності Лариси Теплякової стають у нагоді не тільки акторам. Вони дійсно міняють людей до невпізнаності. У нас навіть були випадки, коли серйозні служби до нас зверталися для того, щоб ми загармували людей для там, проведення там, слідчих дій, наприклад, певних. Так що це така професія дуже відповідальна в театрі. Ви знаєте, мені прикро єдине, що молодь зараз не зовсім хоче вчитися, тому що уявіть собі, якщо пастижер робить перуку, треба пришити мільйон волосин вручну. Кожну волосину. Ви можете собі це уявити? Хоч іноді і втомлююся, та збираюся залишатися на своїй роботі якомога довше, говорить Лариса Теплякова. Є досвід, який хочеться передати далі, продовжує жінка. Олена Протопопова, Володимир Чепіного. Новини на Суспільному. Херсон. На сьогодні у мене все. Бажаю вам вдалого вечора і лише приємних новин. До зустрічі. Сьогодні вночі та завтра в день по Херсону та області ясно. Вітер південно-східного напрямку 2-5 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області 17-19 тепла, в день 29-31 з позначкою плюс. Температура повітря по місту Херсон вночі 16-18 тепла, в день 29-33 з позначкою плюс.